137, 114, 122, 111, 108, 86, 119, 138, 121, 120, 120, 112, 128, 100. 109, 101, 163, 173, 158, 146, 106, 156, 178, 189, 181, 141, 143, 129, 169, 139, 101, 100. 99. Внутрішні поверхні 57, 56, 61, дві вмятинки, 50, 57, 57, 103, 49, стойка, 51, 86, 69, 62, 28, 62. 177, так, 125, 127, 129, 146, 129, 108, 95, 119, 147, 152, 163, 257, 167, 143, 800, 500, 1300, не достало до металу, 500, 500, 300, 200, 400, 200, 200, так, тут по куту 140, 143, 142, 139, 154, 128, 128. Тут це пластик. Ну, автомобіль зараз їздить. Ним користується 26, 38. Ну, багажник, звісно. 90, 100, 80, 89, 109, 125. 129, 108, 106, 106, 185, 165, 162, 149, 172, 93, 173, 145, 147, двері 159, 171, 173, 186, 181, 200, 200, 88, 89, внутрішні поверхні 79, 61, 74, 63, 93, 76, 58, 55, 39. Гума Кумхо. Дискі колодки.